Більше 2000 пиріжків із різними начинками зібрали до свята у так званий пиріг єднання. До його створення долучилися пекарі з кожного району області. Вся Хмельниччина долучилася до нового проєкту, який я не чув, щоб, наприклад, він був, це пиріг єднання. Кожен район знайшов майстринь, які виготовили біля сотні пиріг, кожна з різними начинками, різних видів, технологій, і об'єднали їх в один пиріг. І наша Ізяславщина також є наша сотня пирогів з яблуками, з повидлом. Пирогом єднання пригостили усіх охочих. Дуже смачний. Це з повідлом, з варенням. Хмельниччина має чим пишатися такою кулінарною творчістю. Тому я бажаю їм творчості, успіху в тому, щоб надалі оця мережа пиріжків продовжувалася. Чудові. Якраз до свята те, що треба. Анна Михайловська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.